Доброго дня, дорогі українці, дорогі браті і сестри. Оце Бородянка після російської окупації. Оце колись був житловий будинок, ви бачите, да? Який розстріляний російськими окупантами. Це вони розказують про те, що вони не стріляють по житлових будинках і захищають мирних громадян. От як захищає рашистська наволоч, сволоч мирних громадян, ми це бачимо по Бородянці, по Бучі, по Єрпіню, по багатьох селах українських, яких ми вже побували. Надзвичайно важливо цю пам'ять про те, що відбулося, на мою думку, надзвичайно важливо зберегти для потомків. Тому що зараз тут тривають великі роботи. Спочатку розбирають завали, витягують тіла загиблих людей. За ці кілька днів після звільнення Бородянки, яка була в окупації більше місяця, тільки в одному будинку витягли майже 30 жителів. Ви можете уявити, скільки взагалі людей тут пропало, знищили у Бородянці, у інших містах і селах нашої країни. Тобто зараз розбирають завали, витягують тіла. Потім почнуть масштабні відновлювальні роботи, реконструкцію. Я абсолютно впевнений, що після перемоги наша країна перетвориться на величезний, самий масштабний у світі будівельний майданчик. А потім пройдуть 10 років, 20, 30, 50. Відійде покоління, яке бачило оцю рашистську заразу. Прийдуть нові покоління українців. І що їм залишиться? Їм залишаться спогади від дідусів-бабусів, які бачили цю заразу. Їм залишиться відео, фото про цей час, про ці злочини, про цю величезну трагедію і величезну війну. Але ні одне фото, ні одне відео не передасть те, що ти бачиш своїми очима. Оці розрушені дома, отой розрушений дом, отой розрушений дом, оці кафе, яке колись було, он якийсь будинок був, дитячий, бебі-шоп. Ніякі фото, відео не передадуть того, що бачать очі, оцю катастрофу, оцю трагедію. Тому я, наприклад, пропоную, да, залишити от таку чи Бородянку, чи Бучу, як кажуть, на з'їданні потомкам, залишити як музей під відкритим небом. Рядом, отут у полі, построїти нову Бородянку. Кращу, модерну, сучасну, найкращу. А оцю Бородянку, знищену рашистами, залишити для потомків. Щоб коли комусь знайдеться які-небудь ідіоти через 50 чи через 100 років, які знову будуть нам розказувати, чи не нам, а нашим дітям і нашим онукам, що нам треба до Москви, бо там дешевий російський газ, бо там дешева російська електрика, бо Москва – це братія. Осюди нехай їдуть і показують, що роблять ці братія, що вони наробили. З'являться нові політичні уроди, типа Бойка, Рабіновича, Ківи і інших подонків, які теж будуть розказувати, що як же, з Росії треба торгувати, з Росії треба дружити. Росія – це наші на все життя партньори. От для того, щоб цей дурман знову російської агітації, пропаганди, яким 30 років пропитували українців, щоб цей дурман знову не затуманив голоси 30% людей, які голосують за опожопу, за всяку іншу хуєтінь. От перед виборами сюди їх посилають. У Бородянку, в Бучу, в братські могили. В Андріївку під Бородянкою, в Басань, Биків на Чернігівщині, в Чернігів. Щоб вони бачили, що таке браття руські, що таке руський мір. Поки тут не було руського міра і освободителі, Бородянка, я був тут до війни кілька разів. Це було чудове, затишне, дуже тепле, дуже приємне, дуже гостинне селище. Зараз після цих грьобаних освободителів і руського міра ми тепер бачимо, що перетворилась затишна Бородянка чи затишна Буча. У Бучі колись там блатна, всі строїлися, бо дорога земля була, ліс дорогий був. А сьогодні там мужа, що відбувається? Так от, надзвичайно важливо, щоб на сотні років, Хвильовий наш колись, Микола Хвильовий казав, геть від Москви. Нам треба цей музей під відкритим небом на сотні років. Щоб ніхто ніколи більше не забув про те, що геть від Москви, а не до Москви. І в людей перед очима, не на фото, не на відео, а реальні ось сюди екскурсії з усього світу. От я звертаюся до пані Меркель,
колишнього канцлера Німеччини, до пана Шрёдера, колишнього канцлера Німеччини, друзі великі з Путіним, з Вольдемаром. Одна газопровід строїла, інший, як Шрёдер ходить там до Роснефті чи до Газпрому, куди він там ходить, наглядову раду. Приїдьте сюди, в Бородянку, подивіться, що ваш друг Вольдемар зробив із Бородянкою. Отака Бородянка – це вся Україна, там, де була окупація. На щастя, там, де вона не дійшла, Україна мирна, щаслива і розвивається. Угорський прем'єр Орбан, сусід наш, п'ятий раз угорці підтримали, виграв вибори. Який каже, що йому треба докази звірств расистів в Україні. Пане Орбан, Віктор, а чому б тобі не приїхати сюди в Бородянку? Нащо тобі якісь докази? Приїдь своїми очима, побачиш ці докази. Може після цього угорці змінять свою позицію? Бо сьогодні вони розказують, допомоги не дамо, зброю не дамо, навіть транзит не допоможемо організувати. Тому що проміняли дешевий російський газ на українську кров. Так приїдь сюди, дай подивися. Подивися, а там витягнуті із завалів, це я до Орбана звертаюсь, тіла витягнуті із завалів. Може тоді совість десь появиться? Хоча думаю, що ні окуліст, ні отакенна лупа не поможе таким, як Орбан. Тому що воно як продажне, то воно продажне. При цьому, звісно, красиво розказують, як вони захищають інтереси угорського народу, щоб там не було війни. Щоб не було війни в Угорщині і щоб не було війни для угорського народу, треба війну зробити все, щоб перемогти Путіна в Україні. Тому музей під відкритим небом, так як колишні концтабори німців, Аушвіц, Освенцим, їх не трогали. Вони залишились так, як є, газові камери, бараки, де були вбиті мільйони людей. І туди з усього світу їздять, щоб бачити, і щоб більше ніколи не повторюватися. Тому звертаюся до уряду, до Мінінфраструктури, до всіх. Плануйте нову Бородянку, ще кращу, красивішу, затишнішу. А оці рашистську, а цієї Бородянки, старої Бородянки, розрушеної Бородянки, зробити музей рашистської окупації. Щоб назавжди, назавжди пам'ятали, що таке «руські браті», кавичка, що таке «руський мір», що таке «руські освободітелі», що це справжні фашисти. І ніколи, ніколи українці не повинні цього забувати. Ніколи не вестися на солодкоголосих сирен про те, що треба до Москви, бо з ними буде краще. Хто хоче до Москви, хто хоче дешевий російський газ, хто хоче русських братів, приїжджайте, бляді, в Бородянку. І ось поселіться в цьому домі, поживіть. Там ви бачите, благодаря русським братям, вода є, газ є, світло є, криша над головою є, тепло є, все є. Приїжджайте, живіть. І свої віл на Капера, Монако, на Сейшелах, де зараз сидять дуже багато народних депутатів України. Значок лацка народного депутата на піджаку, а сидить на Капера. Приїжджай, блядь, в Бородянку, ось, на цю віллу від русських братів. Може, тоді дойде? Взагалі, я вважаю, що всі, хто втік з України, от кажуть прийняти закон і ввести кримінальну відповідальність за те, що втік. Ну, закон по Конституції зворотній сили немає. Якщо вони втекли 24 чи 25, а закон прийняли сьогодні, він же не розповсюджується на 24 лютого. Я вважаю, що всі, хто втік з України, в першу чергу чоловіки, важко назвати людей, які втекли чоловіками. Я думаю, що не чоловіки. Заборонити взагалі будь-куди обиратися. Тому що Україна однозначно переможе. Потім появляться всі ці криси з-за кордону, які сиділи там, ждали і локті кусали, коли українська армія розбила Путіна під Києвом і громить далі. Бо вони всі вже думали, що на русському трамваї, чи на якому трамваї, на цьому, блядь, як його, на Тігру, на танку, заїдуть у Київ.
колабораціоністи. А потім швиденько перекраситься, ой, ми теж співчували, ми теж займалися волонтерством. Всім чоловікам, які втекли з України, заборонити взагалі будь-куди обиратися. Від сільради до Верховної. Цією країною повинні керувати люди, які її захищають. Люди, які її не зрадили, люди, які не втекли, коли біда прийшла в нашу країну. Тому що 30 років грабили, мільярди заробляли, а потім, коли прийшла біда, на лічко чемодани набили, як щурі через таможні, тікають, не декларуючи на лічко. Осюди, в Бородянку, шакали, боягузливі. Хотіли русський мір? Живіть всім русським міром. А українці будуть жити в незалежній Україні, яку ніхто і ніколи не переможе. Путін вже програв. І він ніколи не переможе Україну. Вірте в це. Слава Україні!